Активні, завзяті, цілеспрямовані. Спорт для учнів Нижньосудонівської школи вже давно став чимось більшим, ніж просто способом активного дозвілля. Усі спартакіади району з футболу, волейболу, легкої атлетики та лижних гонок протягом останніх років вигравав саме цей заклад. Я займаюся лижним бігом з 5 класу. Я брав участь у районних змаганнях, обласних змаганнях по лижному бігу. Я бачив, як мій сусід Ігор Русин займався теж лижним бігом. Ну, я думав, якщо він може, то і я це зможу. Займав на Кубку області 5 місце, а на районному перше у своїй групі. Мені подобається цей спорт, тому що це якийсь адреналін, захват, емоції, боротися за перемогу. Розвитку спорту, каже вчитель фізкультури, тут приділяють особливу увагу, адже у дітей є потенціал та бажання займатись. Нещодавно учні почали освоювати ще й біатлон. Найбільший привід для гордості місцевих – новачок у біатлоні, однак вже призер чемпіонату України з лижних гонок серед юніорів Ігор Русин. Займаються в нас поки біатлоном лише троє чоловік. Активно бере участь у змаганнях Русин Ігор, якого я передав ЗОЦу Сергію Миколаєвичу, тренеру юніорської збірної України. І як доказ, 33-те місце на чемпіонаті України, 29-те місце на чемпіонаті України, бо ми так просто для себе порівнювали, 27 майстрів спорту бігло саме на тих змаганнях, і він 29-й. Починаючий біатлоніст, який стріляє буквально 2 місяці. Ним збірна дуже задоволена. Лижна підготовка практично у всіх школярів на хорошому рівні. Зараз залишилося вдосконалювати майстерність у стрільбі. На жаль, в області нема відповідних для цього баз. Діти бачать по телевізору, діти вболівають, діти хотіли то бачити, особливо то заворожує, що з пушку стріляють, бігають, бо бігати вони могли. А стріляти, постріляти – то кайф. Хоча то дуже тяжко навчитися, але по телевізору здається, що цікаво. І вони хотіли попробувати, як то є цікаво, але як то є важко. Та, за словами Сергія Коваля, є й хороші новини. У найближчому майбутньому у Хусті планують відкрити тир. Саме там діти зможуть досконалювати стрілкову підготовку. А це означає, що з часом охочих займатися біатлоном стане ще більше.